Незважаючи на те, що розкол у християнській церкві тривав ще з 11 століття, в обох церквах завжди були прихильники відновлення єдності християнства. Європейські державні та церковні діячі неодноразово обговорювали питання відновлення єдності християнської церкви. В 1439 році у Флоренції було зроблено спробу відновити єдність християнських церков під владою Папи Римського, проголошено Флорентійську унію. Будучи присутнім на Флорентійському соборі, митрополит Київський Ісідор також підписав акт з'єднання Східної та Західної християнських церков. Але рішення Флорентійського собору залишилися нереалізованими. Проблема релігійного порозуміння між православними католицькими віросповіданнями на українських та білоруських землях уперше постала ще наприкінці 14 століття, коли внаслідок укладання Кревської унії були об'єднані під владою одного монарха поляки, литовці та русини. У Речі Посполитій ідею об'єднання унії православної і католицької церков пропагували єзуїти. У 1577 році польський проповідник-єзуїт Петро Скарга видав книгу про єдність Церкви Божої під одним пастирем, у якій доводив потребу об'єднання двох церков. Питання церковної унії обговорювалося представниками Папи Римського з українсько-білоруською православною знаттю, яка прихильно ставилася до можливого об'єднання за умови, що воно відбудеться на засадах рівноправності. Завдяки унії вони прагнули оновити православну церкву, наблизити її до потреб часу. А Рим, в свою чергу, був зацікавлений в унії, адже прагнув поширити свій вплив на Схід і послабити протестантизм. Українсько-білоруські православні єпископи, які поділяли унійні настрої, вбачали в об'єднанні шлях до подолання кризи православної церкви та її оздоровлення загалом. Вони вважали, що унія сприятиме досягненню православними фактичної рівності у правах із католиками в Речі Посполитій, дозволить православним ієрархам, як і католицьким, отримати місця в Сенаті. Серйозним поштовхом, який схилив до унійної ідеї польського короля і політичне керівництво Речі Посполитої, стали події, пов'язані з проголошенням у 1589 році автокефальної, тобто незалежної московської патріархії, глава якої прийняв титул патріарха московського і всієї Русі. Підтекст цього титулування – це претензії на землі України і Білорусі, населення яких сповідувало православ'я, був серйозно сприйнятий у Варшаві. До того ж, церковне об'єднання вважалося важливим кроком до досягнення релігійної єдності. Польська влада всіляко підтримувала унійні прагнення православних ієрархів, вважаючи, що єдина віра є чинником зміцнення держави. Церковна унія розглядалася, по-перше, як шлях до остаточного закріплення українських і білоруських земель, по-друге, перехідний етап до чистого католицизму і, нарешті, як засіб денаціоналізації українців та білорусів, оскільки з церковною латинізацією пов'язувалась і полонізація. Звичайно, в українському суспільстві були й противники об'єднання церков, яких очолював князь Василь Костянтин Острозький. Спочатку він ставився до унії прихильно. Князі його прибічники вважали, що об'єднання має відбутися на засадах рівноправності православної та католицької церков. Проте усвідомлення того, що влада Речі Посполитої і представники Папи Римського прагнуть іншого, перетворило князя на противника унії. Під його тиском львівський єпископ Гедеон Балабан і перемишльський єпископ Михайло Копистенський висловили протест проти унії. Князь звернувся за допомогою до протестантів і погрожував виставити 20-тисячне військо для захисту грецької віри. Відбувся розкол серед православних. Та все ж, у 90-ті роки 16 століття ідея щодо церковної унії здобула багато прибічників. У 1590 році більшість православного духовництва на чолі з луцьким єпископом Кирилом Терлецьким і володимирським єпископом Іпатієм Потієм висловила готовність до об'єднання церков. Ієрархи православної церкви бачили в них засіб вирішення низки завдань. Позбавитися залежності від світських володарів, позбавитися контролю з боку православних братств, подолати кризу і підвищити статус православної церкви в державі, забезпечити для православних владик місця в Сенаті на рівні з католицькими ієрархами.
Роботу з утілення унії в життя взяв на себе єпископ Іпатій Потій, якого часто називали батьком унії. Після тривалої підготовки православні єпископи за участі київського митрополита Михайла Рогози ухвалили Торчинські артикули від міста Торчин на Волині. Цей документ визначив зміст церковної унії. Обряди та свята православної церкви залишаються незмінними. Ліквідовується юрисдикція Константинопольського патріарху на території Русі. Митрополит Київський обирається єпископами, але його кандидатура має бути затверджена папою. Уніатські ієрархи отримують місця в Сенаті Речі Посполитої на рівні з католицькими єпископами. Усі монастирі, церкви і церковні братства мають перебувати під контролем єпископів без втручання світських осіб. Забороняється вихрещувати православних у католицтво. Отже, у документі йшлося про умови об'єднання церков, але жодним чином не про їхнє злиття. Умови унії мали на меті урівняти права православних із правами католиків і посилити владу єпископів. Але у статтях не було практично нічого про підвищення морального і освітнього рівня духовництва. Отже, ієрархія, взявши курс на церковну унію з Римом, практично цілковито відкинула програму реформування православ'я зсередини, яку висунули та втілювали братства. 16 жовтня 1596 року у місті Бересті, в церкві Святого Миколая, польський король Сигізмунд III скликав унійний церковний собор. Саме на цьому соборі було ухвалено рішення про утворення унійної греко-католицької церкви. Але противники унії на чолі з Василем Костянтином Острозьким відмовилися брати участь у ньому та проголосили свій окремий собор. Відбулися фактично два собори. На боці прибічників унії були майже всі єпископи, підтримка короля і папи Римського. Василь Костянтин Острозький зі свого боку залучив до участі в православному соборі представників східних патріархів, православної шляхти і братств, а також більшість православних монастирів. Унію визнали 6 з 8 єпископів Київської митрополії. Першим унійним митрополитом став Михайло Рогоза. 15 грудня 1596 року король Сигізмунд III видав універсал про обов'язковість переходу до унії. Православна церква таким чином в Речі Посполитій фактично опинилася поза законом. Противники об'єднання засудили діяльність митрополита Михайла Рогози, тих єпископів, які прийняли унію. На довершення кожен собор проголосив взаємне відлучення своїх противників від церкви. За умовами Берестейської унії православна церква зберігала східний обряд, церковнослов'янську мову, виборне право на заміщення митрополита та єпископів, юліанський календар і право одружуватися для нижчого духовництва. Водночас визнавалася зверхність папи Римського як першого ієрарха всієї християнської церкви та приймалася католицька догматика. Унаслідок Берестейської унії на українських землях виникла греко-католицька або уніатська церква. Назва греко-католицька церква має історичне походження. До укладення Берестейської церковної унії українські і білоруські православні на землях, що входили до Речі Посполитої, були підлеглі Константинопольському патріархові, вважали себе приналежними до східного грецького обряду християнства і казали, що сповідують грецьку віру. Після унії для вирізнення тих, хто її підтримав, у Римі стали вживати назву греко-католики. Проте вже у 20-х роках 17-го століття прихильників унії частіше визначали як русинів-католиків або з'єднаних уніатів, а вірних православ'ю – як нез'єднаних або схизматиків. Отже, намагання створити єдину церкву замість двох – католицької та православної – призвели до виникнення третьої, і фактично замість однієї руської церкви утворилося дві. Між ними почалося важке протистояння, що перетворило Берестейську унію, задуману як інструмент порозуміння, на символ розбрату, ворожнечі і насильства. Зміну церковної належності почали розглядати як зраду свого народу, нібито руський народ становили тільки православні, а уніатів вважали частиною польсько-литовської спільноти.
В той же час не відбулося і проголошуваного зрівняння у правах греко-католиків і католиків. Треба віддати належне греко-католицькому духовництву. В складних умовах загострення протистояння на ґрунті віросповідання воно стало чинити опір спробам за допомогою унії окатоличувати і полонізувати українське населення. Українська православна церква, яку влада Речі Посполитої фактично поставила поза законом, не скорилася і продовжувала шукати шляхи для свого оновлення, заручившись підтримкою українських православних шляхтичів, міщан і нової суспільної верстви – козацтва. Згодом захист православ'я стане одним із головних гасел українського народу в національно-визвольній боротьбі першої половини 17 століття. Релігійні питання призвели до масштабного обговорення їх серед широких верст суспільства. Наприкінці 16-го, у першій половині 17-го століття на українських землях значного поширення набули твори полемічної літератури, автори яких, дотримуючись певних поглядів на релігію та церкву, намагалися спростувати позиції противників. Першим помітним твором полемічної літератури в Україні вважається написана за дорученням князя Василя Костянтина Острозького відповідь Аріанина Мотовила на книгу Петра Скарги про єдність Церкви Божої під одним пастирем. У 1587 році ректор Острозької академії Герасим Смотрицький також відповів твором «Ключ Царства Небесного», у якому заперечував підкорення православної церкви Риму. Його син Мелетій Смотрицький написав «Тренос» – символічний плач Східної церкви за своєю волею. Але з іншого боку, у виправданні невинності, він застерігав від штучного розколу суспільства за релігійною ознакою, адже «не вироджується зі своєї крові той, хто міняє віру». Хто з руського народу римську віру приймає, не стає одразу ж іспанцем чи італійцем. Не віра русина русинам, поляка поляком, литвина литвином робить, а уродження і кров руська, польська, литовська. Найвідомішими православними письменниками-полемістами були також клірик Острозький, Стефан Зизаній, Іван Вишенський, Йов Борецький, Захарія Копистенський. Важливу роль у боротьбі українського народу за свою віру і мову відіграв твір невідомого автора початку 17 століття Пересторога. Його автор яскраво й образно висвітлив гноблення православних католиками, а шляхом протидії цьому вважав поширення знань, освіти, книгодрукування і діяльності братств. У своїх творах письменники часто засуджували Берестейську унію і тих православних ієрархів, які її підтримали. Вони палко обстоювали свою віру і критикували вчення католицької церкви. У православ'ї полемісти вбачали найважливіший чинник – самозбереження українського народу, закликали всіх небайдужих захистити батьківську віру. Поява полемічної літератури сприяла формуванню національної свідомості українського народу.